Пане президенте, нам потрібні вертольоти, нові, якісні, а не радянські. Якщо він буде не проти, ми його першого покатаємо на цьому вертольоті. І покажемо, для чого ми їх так потребуємо. Що більшість українців не розуміють про армійську авіацію? Не в обіду хлопцям, які літають на літаках, але армійська авіація виконує такі задачі, які дуже багато кому не під силу, навіть не тільки в Україні, а й за межами її. Ви брали участь в одній з таких операцій на острів Зміїний. Вже збили вертоліт. Загинуло дуже багато хлопців на тому острові. З великою вирогідністю, що це останній політ в моєму житті. Так було таке відчуття. Що ви той, про кого знімають фільми? Мені якби комфортніше у небі. На землі мені дуже важко ходити. Так співпало пілот і чайка. Навіть позивний не треба було придумувати. У мене тут все видно. І я знаю, що я скоро і вас буду тут згадувати. Так, але про це краще ми промовчимо. Що ми тут будемо робити? У ліжку з Марічкою. Я обожнюю ці краєвиди зі свого балкона. Нас тут бувають, правда, ввечері дуже яскраві феєрверки. Мені здається, що ви не такі краєвиди з неба бачили. Чим ти схожі? Схожі? Да. Десь так, приблизно той же поверх, приблизно. Ну, я хотіла таку створити максимально звичну для вас атмосферу і обстановку. Ну, у вас це вийшло. Друзі, ми у ліжку, там, де нас застала війна і ми втратили спокій, говоримо про те, що не дає спати спокійно. Я Марічка Довбенко, і сьогодні у мене в гостях людина, зараз я вас так представлю, я знаю, що ви скромний, але я сподіваюся, що ви будете не проти. Людина, яку називають героєм і про яку знімають фільми. Пілот армійської авіації Максим Чайка. Трошки засмущала мене цим. Ладно. Будь ласка, поставте лайк під цим відео, тому що в нас сьогодні такий гість, що він вартує не одного, а дуже багатьох лайків. І напишіть коментар, Максиму буде приємно. Перевірте також, чи ви підписалися на цей канал, бо статистика моя показує, що 90% людей, які дивляться, забувають це зробити. Тому натискаємо, підписуємо, коментуємо, ставимо лайк. Максиме, я вдячна вам, що ви спустились з неба і сьогодні у ліжку. Дякую за можливість, що взагалі мене запросили сюди. Дуже складно, до речі, домовитися про інтерв'ю із пілотами. Ви в мене перший пілот у ліжку. Деякі ваші побратими писали мені, хотіли потрапити до мене на програму, і я дуже загорілася бажанням, щоб записати інтерв'ю з пілотом. Але, наскільки я розуміла, складно домовитися, тому що така позиція, що пілоти мають бути такі менш публічні і взагалі часто навіть не ідентифікують їхнє обличчя. Вас знають вже, тому ми можемо це інтерв'ю записати. Але є таке дійсності правило, що пілотам краще трішечки менш публічними бути? Ну, скажу так, що якби кожен пілот вирішує для себе, тому що якби ти не старався приховати своє обличчя, все одно ж, рано чи пізно про це дізнаються. А так, я для себе сам вирішив, хай краще бояться обличчя, так простіше. А чому? Я просто не можу навіть зрозуміти, чому варто приховувати. В чому була логіка? Ну, в тому, що, якби прикро не звучало, то в будь-якому випадку якісь спецслужби працюють і можуть якось вишукувати таких людей, але по факту... Будь-кого можуть будь-якого можуть вишукати і щось з ним зробити. Тому смисл цього... Немає. Зараз можна людину знайти як завгодно, причому завгодно, по фото, по IP, там, куча всяких різних способів є. Я думаю, що це не є, якби, знаєте. А чому важко зв'язатися з нами? Тому що не тому, що нам не дають можливості такої зробити, тому що дуже багато роботи. І реальної такої можливості спокійно приїхати і записати якесь інтерв'ю, реально немає. Давайте почнемо із бліцу. Давай. Добре? Так, щоб трошечки розігрітися. Перше питання. Чому Чайка? Це моя фамілія. Я знаю, але просто, я думаю, глядачі не знають. Що так співпало, пілот і Чайка. Я не знаю, так от якось вийшло. Тобто, моя професія пішла не від того, що я Чайка, я буду літати, просто якось співпало. І навіть позивний не треба було придумувати. Все так класно співпало, так. Да. Де комфортніше вам, на землі чи на небі? На небі. У небі. Бо на небі якось звучить по-іншому. У небі. Це зараз вже чорний юмор. Та в нас же ви вже до нього всі жарти чорні, там нормально все. Добре, який найчорніший? Давайте тоді зразу експромтом питання. Найчорніший жарт у вас? Їх багато, якщо так брати чисто по професії, напевно, це колись до мене підійшов мій побратим і сказав, що є одна задача, і можна отримати орден за цю задачу, напевно.
але не факт, як ми його отримаємо. Або так, або вже потім. І ви це говорите, звісно, з усмішкою на обличчі, тому що це далеко не найгірше, що може бути як на фронті. Да? Ну так. Чи молитесь ви перед тим, як піднімаєтесь у небо? Ні, я не молюсь. Ви не віруюча людина? Ні. Я віру в своїх побратимів і в себе, і так вважаю. Це моя позиція така. Що для вас було найважчим після 24 лютого? Напевно, все потрошку важко, знаєте. Звикнути до цього, прийняти все це, зрозуміти, що це все-таки почалось. Напевно, якось все це сформувати в себе в голові і направити всі свої думки в правильне русло. Якось так. Не деморалізувати себе, а навпаки, робити все, щоб все було добре. Що більшість українців не розуміють про армійську авіацію? Я так думаю, що людина, якщо чує щось про небо, вона вважає це літаки, це повітряні сили, тому що всі про них знають. Але по факту армійська авіація – це окремий взагалі підрозділ, який входить у склад сухопутних військ. Там дуже багато вертольотів, дуже багато пілотів. Але суто з-за того, що ми входимо до складу сухопутних військ, можливо, з-за цього, ніхто про нас не знає. І плюс до цього всі наші задачі, які ми виконували, які ми виконуємо, деякого часу були дуже скриті і не мали такого широкого розповсюдження. Хоча по факту, якщо розібратися по-чесному, не в обіду хлопцям, які літають на літаках, армійська авіація виконує такі задачі, які дуже багато кому не під силу, навіть не тільки в Україні, а й за межами її. Напевно, після цих задач, таких важких, потрошку люди почали розуміти, що це все-таки не літаки, це щось інше. Насправді ви дуже правильно підкреслили, тому що я була однією з тих людей, я можу признатися, що це було, я не розуміла цього. Тому дякую, що ви з цього почали, і я думаю, що в глядачів вже зараз буде більше розуміння, як ми перейдемо до основної частини розмови. 3.07 День армійської авіації. І що для вас є звуком війни? Напевно, шум від лопатей, напевно, так, якось. Нема такого, звук війни. Тому що всі ці прильоти, які відбуваються по цивільних містах, ми ж їх зустрічаємо вже там на фронті. По факту це звуки, робочі звуки вертольоту, напевно, так. Вас називають легендою. А хто для вас справжній герой? Я так себе не називаю взагалі. Це все надумано, якщо чесно. Це все якесь таке, якісь вигадки. Просто, напевно, людям треба думати і треба в щось вірити, напевно, за цього. Так, я думаю, це правильно. Для мене легенда ті хлопці, мої пілоти, з якими я працював, та всі інші побратими, які поклали життя за свою країну, для мене це легенда. Тому що, що у людини по факту є найдорожче, це життя. Угу. А хто для вас, антигерой? Якщо казати про Путіна, можна сказати, що він, знаєте. Але по факту можна це узагальнити в одну якусь таку картину, коли вся ця біомаса, яка живе в Росії, це антигерой. Тому що я вважаю, що якщо Путін навіть помре, нічого з їх голови не вийде, воно так все залишиться. Напевно, це така абстрактна якась персона, яка там живе. Яка ситуація на війні запам'яталась так, що сниться вам досі? Зараз таких вже снів немає, але, напевно, перша втрата своїх побратимів. Найперші хлопці, з якими я працював, мої, як кажуть, однокласники, з якими ділили, грубо не звучало, одне ліжко, тому що в армії там зачасту це двох'ярусні кроваті. Напевно, деякий час були такі думки та і сни, а потім ти зрозумів, що війна не закінчується, і, напевно, це відійшло на інший план. Якось мізки перестроїлись. А як зараз виглядає ваше ліжко в армії? Звичайно, панцирна кровать, як у любого другого військового, обичний спальний мішок, який видають на складі, і така ж сама подушка, і все. Може, там колись з собою якийсь плед візьму, щоб нагадував про дом, там, а так. А яке найнезвичніше місце, в якому вам доводилося спати під час війни? Це, напевно, на початку війни, коли трошки не було такої стабільності, і час грав не на нашу користь. Ми перебивались в різних містах. Пам'ятаю той день, навіть не день, а вечір, коли ми прилетіли в одну точку. Як завжди, готувалися до операції, треба було відпочивати, тому що треба спати хоч інколи. І ми зайшли в одну будівлю, там вона була вже закинута, і там не було нічого взагалі. На вулиці зима, холодно,
Ми просто так от по поверхах, там будівля багатоповерхова, там може поверхів 4-5, я вже пам'ятаю, така розвалена. Можливо, це був якийсь завод в минулому, я вже не пам'ятаю. І ми так от по всіх поверхах шукали собі якісь елементи, з яких можна було конструктор зложити собі якусь підложку. Типу. І ми там знаходили там, то пінопласт, коротше, то якусь картонку. Ми одразу згадали, як бомжі живуть, коротше. Приблизно десь так, да. І так от в одязі, в спальнику, в чим ти був, коротше, так і спав. Продовжіть фразу. У ліжку я найбільше люблю. Це питання ставить людей в ступор, я розумію. Я дуже часто пізно засинаю, то, напевно, якщо не брати слово сон, напевно, обдумувати якісь свої минулі попередні рішення і думати про те, як би ти міг би забити по-іншому. Або обдумати якусь наступну здачу на слідчий день. Якось, напевно, так. Це буде більш коректно. Так, народилась концепція моєї програми, я вам відверто скажу. І прямо у ліжку. Такі інтерв'ю я можу записувати завдяки вашій підтримці. Тому я хочу подякувати спонсорам каналу. А якщо ви хочете також підтримати створення такого цікавого і важливого контенту, ставайте спонсорами і отримуйте приємні бонуси. Натискайте кнопочку «Спонсорувати» внизу під цим відео. Ви той, про кого знімають фільми, і ви стали героєм фільму «Підйомна сила», документальний фільм про диво української авіації. Я, чесно вам признаюся, в мене йшли мурашки по тілу, коли я його дивилась. Наші предки посеред нас в нових тілах боронять цю землю в окопах і рідних лісах. Ворогу бійся, біжи. Коли піднімається вертоліт, ви їдете на операцію, що ви відчуваєте? Знаєте, кажуть, що відчуває снайпер, коли стріляє ворога? Отдачу, да, типу. Ага. Це приблизно десь так само. Зараз це так само. Ага. Спочатку це було трошки мандраж, страх, який ти якось способом хотів їм оволодіти, щоб він тобою не керував. А зараз це просто робота. Ага. Немає такого якогось відчуття, там, що може щось трапитись. Просто ти запускаєшся, летиш. І в тебе ціль головна – це чітко вийти на заданий етап, виконати стрільбу, уразити ціль ворога. Тобто отака більше. І саме головне – це врятувати свій екіпаж, якщо буде якась нештатна ситуація. Ви розповідали, що ви з собою берете на борт музичну колонку, штатив, знімаєте. Я так розумію, навіть ті кадри у фільмі «Підйомна сила» – це з вашого вертольоту, так? Більшість, так. А як ви можете це робити під час бойового виліту? Як це відбувається? Ви можете... Взагалі, це якби не було за цілею щось там знімати. Це було... Ми якби спеціально це робили для того, щоб на вертольоті встановлені засоби об'єктивного контролю, які допомагають нам після виліту дивитися, який був режим, щоб потім на наступні виліти можна було простіше до нього готуватися. Щоб ми дивилися, які ми помилки зробили в минулому виліті. І так же само з'явилися GoPro-шки, ті ж самі камери. І ми просто ставили їх по фронту польоту, і коли ти виконуєш якийсь маневр або стрільбу, ти просто передивляєшся на комп'ютері ці відоси, і можеш замітити, тут я там щось не так зробив, щось там не потягнув не так, щось невчасно нажав, якісь там мелочі. Тобто, і так, напевно, все почалось. Не з того, щоб я для когось там виставляв в інтернет, а просто якби для себе. Ще одні такі слова мене вразили у фільмі, я їх навіть записала. Не можу їх не процитувати у ліжку. Ми, вертолітники, народ особливий. Ми скромна зграя психів-романтиків. Авіація – це секс металу і полум'я. Це високотехнологічна еротика. Чому авіація – це еротика? Це така розхожа фраза цікава. Всі ж знають, що небо – це романтика. І, напевно, от більшості з-за того, що коли ти піднімаєшся у небо, це зовсім інша картина. Ти зовсім по-іншому відчуваєш себе, інші почуття взагалі. І сам краєвид, ці пейзажі, на якими ти пролітаєш, сама робота, яку ти виконуєш, вона вище цього всього. І от, напевно, з-за цього воно пішло, що небо, романтика, кохання, отак воно чомусь так і пішло. І в фільмі так навіть показано, якщо ви дивилися. Якщо подивитися зі сторони, це вроді як документальний фільм про військових льотчиків, які давали інтерв'ю. Але по факту, якщо зануритись в ідею цього фільму, це дуже велика робота всього складу «Аеротім», режисера Олександра Стратієнка, щоб показати не просто
буденність війни, скучно якусь документалку, яких дуже багато в інтернеті, дуже багато. Коли просто військові сядуть і розказують, як вони там воювали. Це може, в принципі, любий військовий сісти і розказати, але смисл був трошки в іншому, показати, як жити в цим, кохання під час війни і взагалі. От воно класно вийшло. Друзі, я не знаю, чи ви бачили цей фільм, напишіть у коментарях. Якщо не бачили, то ми залишимо посилання під цим відео на цей фільм. Він є на Мегаго, здається. От я дивилась на Мегаго. Бо його варто подивитися. Як виникла ідея цього геніального фільму? Взагалі, так вийшло, що як такової ідеї зняти фільм не було. Не було взагалі якби смислу його знімати. У нас є в бригаді прес-служба, яка займається розповсюдженням бригади поза межами своєї бригади. І хлопці просто вирішили зв'язатися з командою «Ретім» і запропонували, щоб вони допомогли нам, тобто їм, нам, зробити невеличкий промо-ролик про нашу 18-ту бригаду армійської авіації, розказати там про вертольоти, про то. От, мені позвонив Женя Перший, це наш пресофіцер, і запропонував таку ідею, що є от команда «Ретім». Я Тимура знав косвенно, я особисто з ним не був знайомий, але вже на протязі фільму ми з ним познайомились. І попросив, щоб вони приїхали до нас на точку, я якраз тоді був в ротації, працювали ми, і відзняли там деякі кадри, там, може якісь інтерв'ю, тобто таке. Я такий, ну окей, давайте, я за любой двіж, крім голодовки. Вони приїхали, ми дуже швидко знайшли спільну мову, тому що Тимур, він теж авіатор, і вся команда, яка з ним працює, вони теж авіатори, вони полюбляють авіацію, і сам же Тимур льотчик. От, ми розговорилися, як інь-янь, состикувалися, почали літати, виконувати різні елементи. Там відлітали на удар, прилетіли, там щось відфоткали, відсняли, записали перше інтерв'ю зі мною, і потім вони зрозуміли, що тут, походу, тут не промороліком пахне, а чимось більше. І потім воно так пішло набирати оберти, вже коли позаписували інтерв'ю з іншими хлопцями, от і получився такий фільм. А вже інша компоновка, і всі ці кадри, це дуже велика робота, що казав режисера та інших хлопців, які працювали. Ну от те, що показують фільми, це таке відчуття, Боже, ми можемо це зробити. Я тому кажу, що це диво української авіації. Для вас особисто, от, що є найбільшим дивом, яке ви побачили, що зробила українська авіація? Ну, можна тут приводити різні приклади тих операцій, які ми виконували успішно. Тих операцій, яких взагалі не було до цього. Ніде в світі. Так. І це було найскладніше, тому що, як казав Микола в фільмі, що ні з ким навіть було порадитись, реально. По факту, саме диво в тому, що незважаючи на старість техніки, інколи відсутність ракет, інколи брак спеціалізованого льотного складу, тому що, як не крути, пілотів самих дуже мало, реально. От. Але, незважаючи на це, вони роблять такі речі, які входять потім, я писав би по цим історіям вже книжку історії, яку потім після нашої перемоги можна буде дітям розказувати. Напевно, в цьому є диво. От операція, наприклад, на Азовсталь. Це просто фантастика. Та ще багато є операцій, просто. Про які ви можете, давайте про що ви можете трошки розказати. Бо я думаю, глядачам цікавіше, предметніше, крім того, щоб подивитися фільм, почути це від вас. Бо ви брали участь в одній з таких операцій на острів Зміїний. Взагалі, таких от польотів, вони всі по-своєму різні. Бувало таке, що ціль одна та же, але все одно різні польоти, різні якісь задачі, там різна обстановка, все ж міняється постійно в війні. Це був звичайний день. Якраз почались, як ми називали, геморройні задачі, коли ще не було достатньо підвозу імпортного озброєння, дальнобійного. Ми розуміли, що якраз от чому я говорю про армійську авіацію, тому що армійська авіація приймала участь в цих самих таких дебільних задачах. Я буду тримати. І ми стояли собі там щось на перекурі, спілкувалися. І пішла якась така мулька, що можливо буде якийсь там політ на острів. І такі, може це якийсь там фейк, знаєте, там дуже багато вбросів тоді було. Але одного дня підійшов до мене мій побратим, сказав, що теж з чорним юмором, каже, пам'ятаєш, як ми з тобою на початку війни розстрілювали русню в упор? Я такий, да. Ти ж пам'ятаєш, хотів знову це повторити? Я говорю, прикольно, да. Він каже, у тебе буде така можливість. Я такий, опа. Якраз він сказав за цю ж чорний юмор за нагороду, що ми, походу, його отримаємо, але невідомо як. Бачите, але ви отримали?
Слава Богу, отак. В такому варіанті. І настав той момент, де ви були близькі до. Да, був такий момент, коли ми на той острів, ми ж літали то не один раз, а декілька разів, 3 рази. І напередодні, коли нас сильно обстріляли на майданчику, коли там ракета прилетіла, там був поранений один з операторів. Але здача з нас не була знята. Ми на слідчий ранок запускаємося з моїм оператором, ми просто мовчимо. Ми ж розуміємо, що якщо напередодні вже збили вертоліт, загинуло дуже багато хлопців на тому острові. Зараз от на моїх очах, грубо кажучи, підбили вертоліт на землі, потрапила ракета. То з великою вирогідністю, що це останній політ в моєму житті. Так було таке відчуття. Але ніхто про це не казав, але всі це розуміли. Я хотів це сказати, але мій оператор сказав це перше, що мені було приємно з тобою служити. Я йому кажу: Юр, ти як з язика мене зняв. Ці такі моменти всередині, що пробігає перед очима? Чи в той момент ти настільки фокусуєшся на задачі, що цього немає? Страху такого? Нема такого, напевно. Якщо б я, напевно, летів би сам, то б, напевно, щось таке було. Але по факту ти знаєш, що за тобою стоять хлопці і дуже класних спеціалістів, яких теж є свої сім'ї, діти там, да? І ти розумієш, що ти не можеш нікого підставити. Ти знаєш, що ти робиш і для чого це ти робиш. Тому це відчуття сили опанувати свій страх, напевно, воно приглушувало той страх перед задачею. Отак от. Боже, у нас тут такий вітер повністю відображає реалії, які ви відчуваєте кожного дня в вертольоті. Ні, там тепло, до речі, там класно. Так? Да, там кондиціонер є. Там дуже круто. Дуже комфортно виконувати завдання. Ви сказали про те, що ви розстрілювали на початку війни російські колони в упор, це було на Херсонщині, так? А ось які взагалі зараз ще операції виконує армійська авіація, щоб люди зрозуміли? Це там, бо я читала, коли я вже намагалася зрозуміти і розібратися, це вогнева підтримка там піхоти, це евакуація, це доставка вантажів, це розвідка. Розкажіть. По факту, що узагальнити повністю роботу армійської авіації, по-простому це авіація для піхоти. Тобто всі завдання, які вони виконують. Тому що по факту авіація ж не перемагає у війні. Перемагає у війні піхота, яка визволяє наші міста і села. Там, да? Армійська авіація напряму співпрацює з піхотою, з будь-якими підрозділами піхоти. Починаючи там звичайної піхоти, десантниками, з ким завгодно. Тим паче в реаліях нашої війни наш кругозор, так сказати, задачі дуже розширюються, тому що, як то не була війна, це двигун прогресу. Тому по факту так воно і є, що всі повністю задачі, які стосуються піхоти, там, вони покладаються і на армійську авіацію також. А от на території Росії ви брали участь в операціях? Не можу нічого сказати про це. Не можете нічого сказати, вже це добре. Ми раді, що там успішно проводились деякі операції. Так, скажемо, що ми раді, там щось проводилось, але... Безпілотники, от мені цікаво, коли появилися масово на фронті, вони якось вплинули на роботу армійської авіації? Безпілотники дуже допомогли піхоті, тому що деякі задачі, які ми виконуємо, суто із-за різних там моментів з рельєфом, бо складності задач, або там деякої підготовки, ми не можемо, наприклад, там уразити саме ту ціль із-за деяких моментів, які суто від нас не залежать. А от якраз дрони допомагають піхоті точечно вражати ті цілі, які там ми можемо накрити площадною атакою. По-друге, ми самі використовуємо ці дрони для того, щоб коли ми літаємо на удар, це як засіб об'єктивного контролю, ми підвішуємо дрони і знімаємо місця, куди ми попадаємо. Так набагато простіше потім коригувати на наступний виліт свої подальші дії. Тобто ви взаємодієте з силами безпілотних систем? Так, звісно. Ви літаєте самі, Максиме, на чому? То, що у нас в армійській авіації є на всіх вертольотах. Мі-2, Мі-8, Мі-24. Це все радянські так. літаки. Скільки їм років? Багато. Я колись щось стояв на борту якомусь. До речі, який в мене там, може, хтось побачив в інстаграмі, такий розмальований, красивий. Ось там. Я щось таки заходжу в грузову кабіну, там у нас на кожному борту висить такий формуляр невеличкий, там короткий опис вертольоту, де він був зроблений. Я такий бачу дату народження його, грубо кажучи, я дзвоню баті, говорю: бать, прикинь. Батя каже: блін, капець, він почти мені одногодка. Батька навіть вашого? Так, шутка, звісно. Не такий прям старий, А от є моменти. Хто розмалював цей борт вашого літака? Це теж дуже цікава історія.
Він був розмальований не при мені, це були інші хлопці на цьому борту стояли, але вони стояли на площадці, якраз біля цього села Петраківка. І де Петраківський розпис. Так, приїхали люди, на благодійній основі запропонували красиво розмалювати. Повинно було бути розмальовано 2 борти, але один борт пішов на завдання, а один борт все-таки встигли розмалювати, і от він досі такий є. Ну, то ви сказали, що вам комфортно. Є кондиціонери навіть. Ну, але все ж таки це дуже старий літак. Чому в нас, просте банальне питання, F-16 нам дають нові літаки, чого нам не дають ніяких нових вертольотів? Оце таке, знаєте, якби філософське і дуже важке питання. Тому що, знаючи, як кажуть, ізнутрі, як працює вся система авіаційна, реально люди повинні зрозуміти, що нам дуже їх не вистачає. Бо що любі задачі, що виконуються, пов'язані з перевозкою, там ще з небом, любі, як вже всі побачили, навіть за кордоном, грубо кажучи, любі задачі ми можемо виконувати. Техніка дає, по-перше, це мобільність, швидкість, ефективність, потужність та куча плюсів, які можемо. Тобто все було набагато простіше, точніше і краще. От ми над цим працюємо, дуже над цим боремося, якось стараємося довести до людей, що нам це потрібно, але от поки ми стоїмо на місці. А от ви кажете, донести до людей. Це хіба людей переконувати треба? Ні, я маю на увазі тих людей, які там у нас при владі, щоб вони зрозуміли, що нам потрібно. Так. Тобто при владі не розуміють, що нам потрібно нові вертольоти? Ні, я ж владу не компрометую. Я просто кажу, що я просто не можу зрозуміти, ті люди, які займаються вирішенням таких питань. Я не можу сказати точно, що F-16 іменно було якби політичним кроком, щоб показати, що вони є. Це дуже класні літаки, це вже великий крок вперед. Але не треба забувати про армійську авіацію. А що вам відповідають, коли ви кажете, нам потрібні нові вертольоти, що вам відповідають, чому їх немає? Проблема в тому, тут навіть ми самі можемо відповісти на це питання. По-перше, щоб зберігати і обслуговувати вертоліт, особливо не радянські авіації, які можна просто поставити. Оце, напевно, їх єдиний такий класний плюс, що їх можна поставити десь в полі, йому, по суті, нічого не буде, як старий москвич. Нова техніка потребує більш якісного обслуговування, перепідготовки дуже багато спеціалістів, хоча теж це не проблема, якщо чесно. Оце саме головне, щоб їх зберігання, експлуатація, це саме головне. Потім суть у тому, що всі вертольоти по своїй динаміці роботи, вони чимось схожі. Тобто, по факту, якщо льотчик навчився літати вже на якомусь типі вертольоту дуже класно, йому не буде великої складності, тим паче з тим досвідом, який у нас є, перенавчитися на якусь новітню техніку. І навіть якщо вона у нас з'явиться, постане питання про перенавчання льотного складу на цю техніку, тому що є специфіка роботи з авіаційним обладнанням старих радянських вертольотів і нових. Але ми по факту не можемо відправляти людей туди, тому що ми не розуміємо, що у нас навіть буде. От суть у тому. Це теж затягує час. І плюс до цього це великі кошти, тому що вертольоти – це така специфічна техніка, яка потребує дуже багато вкладень грошей. Я звернуся до української влади все ж таки. Будь ласка, пане президенте, нам потрібні вертольоти, нові, якісні, а не радянські. Я собі дозволю це зробити, як журналістка, я маю на це право. Якщо він буде напроти, ми його першого покатаємо на цьому вертольоті. І покажемо, для чого ми їх так потребуємо. Ви сказали про вертольоти, що потрібні нові. Це те, що найбільше зараз не вистачає армійській авіації? Чи що би ще ви назвали? На даний момент це нагальна потреба, це боєприпаси. Це саме головне. Тому що люди, пілоти, які працюють, вони дуже на руки мастері, це знаєте. Не просто дай вертольот, дай ракети, все. Вони самі все зроблять. От. Щоб ми це робили, потрібні боєприпаси. І навіть на тих же самих старих вертольотах ми можемо це робити. Оце таке дуже нагальна потреба. Боєприпаси, більше. Більше боєприпасів, більше вилітів, більше можемо вражати цілей. Більше цілей, менше наші хлопці гинуть на фронті. Більше наші хлопці гинуть, ми далі просуваємося. Зав'язано в одну цепочку. Ви сказали, що ми робимо такі операції, армійська авіація робить такі операції, які не робили ніде у світі. Ви мали можливість поспілкуватись із іноземними пілотами, коли ви їздили з прем'єрою фільму за кордон. Що вони кажуть? Вони в шоці? Коли ми приїхали, тоді, пам'ятаю, в школу пілотів, то вони тупо нас слухали просто. Вони слухали і
не розуміли, як воно так відбувається. Тобто вони знають, що вони живуть в своїй країні, у них там класні вертольоти. Чимось їх задачі схожі з нашими, тому що по факту вертольоти, вони ж приблизно не що однакові, вони по суті щось нове таке придумати, воно якби дуже важко, тому по суті ті основні задачі, які виконуємо і ми, вони теж виконують. Але оці додаткові завдання, які вони взагалі ніколи не чули про таке, що ще взагалі таке можливо робити, вони, звісно, слухали і навіть не знали, що їх спитати. Їм дуже було цікаво. Тому реально, якби по логіці ми прийшли до них перейняти досвід, а по факту вони нас слухали, їм дуже було цікаво, як ми це робимо. Дуже класно. Та схоже, що тепер Україна буде, українські військові будуть вчити весь світ, такі, як в нас є. Я б досвід. дуже був би цьому радий, якщо чесно. Ви якраз є професійний кадровий військовий. Ви не прийшли і не мобілізувалися 24 лютого. Ви з якого віку в армії? Це, капець. Якщо не брати військовий ліцей, який до цього ще 2 роки був, то 16-го року. Випустився. А так в 11-му я вступив до університету. Це теж, як можна вважати, вже військовий. Ви з дитинства мріяли стати Ні. військовим? Ні? А як так склалося? Це дуже було просто. Я дуже добре навчався в школі, але я дуже мав погану поведінку. Як любий батько там, чи мати, хоче, щоб з хлопця, все було з хлопця, получилася достойна людина. Да, там. У нас батько дізнався, що в моєму місті з'явився військовий ліцей, і він мене підстрикнув, щоб я туди вступив. Тому що якщо ти не поступиш, ти хоч і хорошо навчаєшся, але... Ви як? Ви це прийняли, чи ви були проти, опиралися? Ні, мені було цікаво, дуже прикольно щось нове спробувати. Тому що я реально розумів сам, що, по-перше, ліцей дуже спеціалізований, він має дуже класну підготовку, тому що він був на базі педагогічного училища. Це набагато краще, ніж навчатися в звичайній загальноосвітній школі. Це Кременчуцький військовий ліцей. Так. І мені самому було цікаво. Це класно. А вже потім в ліцеї вже трошки якось почав цікавитись, дуже цікаво було. Там хтось мені порадив спробувати. Бо батьки мої хотіли, щоб я трошки на іншу спеціальність вступав. Ага. Як там було модно, там юристи, да, там ці всі адвокати, коротше, вся ця фігня. Мені якось ця тема. Мені не подобалось то, що я мав би тоді змогу постійно сидіти в кабінеті. Мені це не подобається взагалі. Як мій дідусь казав, життя це рух. А я так не можу. Тому я У вас рух такий прям в прямому сенсі цього слова. Тому я вирішив подати документи саме до цього закладу. А вже потім, коли я вперше вилетів, от тоді тільки почалось зароджувати це відчуття романтики неба і кохання до нього. Тоді ви зрозуміли, що не просто так Да, у вас прізвище Чайка. Це класне відчуття. От саме класне відчуття, коли, допустим, молодий хлопець або дівчина там стоїть на порозі там якогось одного вибору, який дуже сильно вплине на твоє життя в майбутньому. Зараз всі з цим стикаються і не знаєш, куди піти, що робити, як там буде в майбутньому. Оце офігенне відчуття, коли ти щось зробив одне, і зараз ти сидиш і просто кайфуєш від того попереднього вибору. Я ні разу, як би погано не було, які б там задачі погані не були, там важкі, не важкі, складні, там, ні разу в житті не пожалкував те, що я пілот армійської авіації. Скільки у вас бойових вилітів? Багатенько так. Не За рахуєте? 300. 300? Десь так приблизно. Це, напевно, дуже багато. Багатенько, так. Да. В такому молодому віці. Який ваш бойовий виліт вам найбільше запам'ятався? Це був Зміїний чи... Взагалі за весь час? Так. Не так багато було, що навіть... Я от жалкую про те, що я спочатку повномасштабки, там можна було спочатку, то не записував кожен день в книжечку, що було. Тому що дуже сильно багато чого забуваєш. Такий щоденник «Можна війни», книгу, це би було дуже популярно. Я маю на увазі, українці би хотіли це почитати, бо... Так. От у Вася Мулік, до речі, які слова були вставлені в фільм. От, до речі, в нього є така книжка, дуже класна, «Конго, Донбас». І там дуже в простій, для українського народу простій мові, з класними епітетами, так сказати, чітко розписана вся наша рутинна буденність. От якраз Вася зробив те, що я час тільки до цього дійшов. Що, тоді передамо вітання Васі, бо я знаю, що він теж хотів на інтерв'ю. Але ми, бачите, Вася, вас згадали. Напевно, саме перший виліт бойовий, ще в АТО, коли у нас була задача забрати пораненого, тоді ще не окупованого Маріуполя, там полоса була вільна, фронт був трошки східніше. І тоді, коли ми прилетіли на цю евакуацію, теж такий мандраж, щось новеньке, я ж ніколи взагалі там не літав.
І оце класне відчуття, коли до тебе затягують пораненого, ти на всіх парах його везеш там на госпіталь, сідаєш, і його витаскують, і він тобі ще так в окно махає рукою, що все класно, все круто. Оце дуже таке відчуття, воно дуже... Що ви врятували життя. Так, дуже мотивує, дуже сильно, дуже сильно. А вже на повномасштабці, напевно, цей якраз і теж перший виліт на бойове застосування, тому що до повномасштабки ми виконували вогневі задачі тільки в полігонних умовах, тренувалися там все остальне. А тут же все по-іншому. Тут таке, вже не потренуєшся. Особливо, коли ти знаєш, що туди, коли ми зараз летимо, там вже збивали літак, там наче Су-25 збили щось таке. І нам треба було туди летіти. Оце відчуття дуже було неприкольне. Але ти береш, летиш і... Так, звісно. А потім воно вже пішло в таку рутину, пішло. Вже не було часу навіть боятися. Ви дуже так натхненно говорите про свою роботу. А от є відчуття, от коли я там спілкуюся з деякими військовими, що є така трошки вже втома від війни. У вас цього немає, Немає. Це дуже приємно чути, бо ви нас захищаєте і у вас мають бути ці ресурси на це. Звідки ви черпаєте ці ресурси? Як кажуть, знаєте, там, звідки в тебе сили? З мішків. Яких мішків? Які ж під глазами, знаєте? Нема такого, якби, де я там черпаю. Просто сама робота, вона сама тебе підштовхує на це. Підмотивовує, тому що небо це і сам факт того, що ти летиш, робиш це, воно трошки по-іншому. Коли ти летиш, там, ти відчуваєш машину, повністю робиш в небі те, що тільки люди можуть там по телебаченню бачити. Або там я коли був малий, міг там на якийсь авіашоу приїхати там, і там дивитися в небо і розумів, як це взагалі можливо, що так воно відбувається. Потім ти сам сидиш в цій кабіні і таким же людям, як і ти в дитинстві, махаєш рукою, вони так радіють від цього. Ви заряджаєтесь, по суті, кожен день. Це тоді дуже добре. Тоді все, я рада. Я не ставлю вже питання про те, чи було у вас, бо я думала запитати. Такий момент, коли ви чуть не зламалися. Нема такого. Ні. От класно, що оце відчуття не зламатися, якраз на початку війни, коли ми працювали тоді з Херсонською бригадою, у нас був тоді, та й зараз, в принципі, якраз так класно вийшло, що туди попав я дуже в класний колектив, дуже змотивованих хлопців, і ми друг друга дуже мотивували, підтримували в чомусь, де там я щось, десь там інше, ми друг друга підтримували, і оце відчуття братерського плеча, воно дуже допомагало. Тобто на початку це дуже допомагало. Ця злагодженість дуже класно. Дійшло до того, що ми просто навіть не могли навіть нічого казати в ефірі, в польоті. Ми просто розуміли все у себе в голові, що від нас хочуть і що ми один від одного хочемо. Друзі, кожному із нас потрібна підтримка, особливо в такий непростий час, як ми зараз з вами живемо. Коли ми не спимо чергову ніч, а вранці інколи здається, що вже просто не вистачає сил. Не ігноруйте ці відчуття, не забувайте про себе, а дозвольте собі отримати підтримку. Від близьких, від рідних чи від професійних психологів, які знають, як правильно допомогти. Таку професійну допомогу ви можете отримати на платформі «Розмова». А з промокодом ОЛІШКУ вас чекає 20% знижки на першу сесію. Я чула таку фразу, що у кожного пілота є своє небо на землі. Що або хто для вас є цим небом на землі? Важке питання. Таке трошки філософське. Теж не знаю. Треба думати. Я вип'ю кави, ви можете подумати. Що вас тримає на землі? Може, я так перефразую це питання. Напевно, скажу, що якийсь трошки трудоголік, тому що мені якби комфортніше у небі. На землі мені дуже важко ходити. Напевно, так. Оце відчуття якоїсь там піднесеності і виконання своїх задач, напевно, щось таке воно мотивує далі не стояти на місці. Отак скажу. Ставила це питання, потенційно очікуючи відповідь десь, що ви скажете, наприклад, якась людина, кохання. Взагалі я не публікую своє особисте життя, тому я особливо за це не кажу. Добре, тоді я не буду вас, з повагою до вас не буду ставити це питання, хоча я думаю, що багатьом дівчатам було б цікаво це почути, звісно. У ліжку з Марічкою.
Про що ви зараз на даний момент мрієте, крім, звісно, нашої такої спільної мрії про перемогу? Я мрію, як я планував до війни, поїхати десь за кордон на Шрі-Ланку. По-перше, це зробити нарешті. Що дуже хотів побачити, так, дуже класно. Подорожувати. Так, дуже це круте відчуття. Там, нема такої, якби, знаєте, там якась там заповідна мрія. Воно якось так не приходить, знаєте. Воно самим собою якось відчувається. В якийсь даний момент свого життя, на якийсь даний момент своїх якихось емоційних моментів ти сам от різко захотів щось і там щось собі надумав, і потім якось навіть не замічаєшся, як воно і відбувається. Ну ви свого життя не уявляєте без вертольоту і Я польотів. колись шуткував, я казав, що якщо я не буду в старості літати, я просто собі вдома повішусь. Боже. Оце ж чорний юмор. Та я розумію вже, ми вже глядачі, надіюся, звикли до Це цього просто якби до чорного. тих слів, чому всі авіатори, не тільки я, та й всі пілоти, які літають, от у нас от таке відчуття до цього. Ну неможливо виконувати задачі та виконувати свої польоти, щоб ти отак от настільки віддавався своїй професії. Це дуже специфічна робота, дуже специфічна. Вона покладає на пілотів дуже такі, не тільки якісь там фізичні якості, але й моральні, тому що ти не тільки там управляєш вертольотом, але ти виконуєш, по-перше, бойове завдання. І от в цьому випадку дуже воно якось... Ну, зараз останнім часом, до речі, можливо, ви чули, в Україні от обговорюють на законодавчому рівні про створення приватних військових компаній для того, щоб наші військові, наприклад, там закінчиться війна, на що ми дуже очікуємо, могли потім брати участь там в інших бойових операціях, в тому числі за кордоном. Ось. І враховуючи те, що от ви не уявляєте свого життя без вертольоту, ви б, наприклад, поїхали кудись в іншу країну взяти участь у військовій операції? Скажу так, якщо я і буду воювати, це тільки буде у своїй країні. Ага. В іншій країні це не кайфово воювати, тому що, Якщо ви кадровий військовий, то в принципі для вас би не мало значення, але бачите, для вас все ж таки має значення, як відчуває це. Звісно, тому що сама війна, вона якби теж має філософський підтекст. Ті військові, які працюють за кордоном у, кажуть, там найманих компаніях, Так. По факту це роблять за гроші. Це якби компанії, в яких ти можеш отримати класні гроші. Але війна в Україні це трошки інше. Ти воюєш не за гроші, ти не воюєш не за нагороди, які тобі дають, а воюєш за свою країну. Це зовсім інше. Тобто війна вже виходить на інший план. Це якби війна за все. Якщо ми програємо, вже нічого не буде. А там хай вони самі розбираються. Це як от ми, коли приймав участь у миротворчій місії в Конго, те ж саме. Ми там були, ми розуміли, що це не наша війна. Але ви брали участь в миротворчій операції? Бачите, ви все ж таки воювали і не за Україну, а за... Тому що ми, так як Україна входила в склад, тому всі військові зобов'язані там проходили таку специфічну військову службу на підтримку інших країн в цьому плані. Якщо брати суто з польотів і часу перебування, це дуже було класно, але сам факт, що ти воюєш в чужій країні і за когось, це, напевно, для когось прикольно, але треба захищати свою країну, по-перше. Якщо навіть піду десь, десь літати в іншу країну, це буде тільки як цивільний пілот, цивільна авіація, і просто буде виконувати якісь завдання там, цивільного характеру, тільки не воювати. Якщо треба буде воювати знову, я повернусь, звісно, в свою країну і буду захищати. Я вас зрозуміла. Я просто, наприклад, говорила так само, це питання піднімала із Євгеном Карасем, ви, напевно, знайомі. Не факт, що всім треба повертатись зі служби додому. Можливо, це будуть миротворчі операції, можливо, це будуть українські приватні військові компанії, можливо, це будуть українські компанії виробництва зброї, які будуть фрахтувати, контрактувати наших військовослужбовців, бути інструкторами, експертами і так далі для інших країн. На цей план можна сказати так. Всі, напевно, десь військові на підсвідомості розуміють, що коли війна закінчиться, військові для чого? Щоб захищати країну там, да? Так. І дуже би не хотілося, вже би практика показала, да, після 2014 року, коли це почалось, що все-таки нам потрібна сильна армія, тому що в нас такий дуже поганий сусід. Я дуже надіюся, коли ми нарешті переможемо, що всі зрозуміють, що армія потрібна. І не тільки її розвивати під час війни, а й після війни. І я дуже надіюся, що весь цей досвід, який ми набули під час цієї війни, він нікуди не дівся. І він розповсюджується по всім країнам, і всі, щоб нарешті розуміли, що
Україна – це потужна країна, і нам потрібна армія. І щоб влада це, по-перше, зрозуміла, що якщо таке буде, а я так і всі військові думають, що знаючи імперіалістичні плани країни-агресора, тобто Росії, всі знають про різні компанії, які вона влаштовувала в інших країнах. Та навіть брати те ж саме АТО. Все ж спочатку вроді як утихомірилось, да? Хоп, потім повна масштабка. Я думаю, що якщо якийсь буде мирний договір, мені так здається, рано чи пізно це знову повториться. І щоб ми не прийняли цей удар, як це було там 24 числа, там, да? Коли там всі ого. А щоб ми були до цього готові. Повністю готові і знали, від кого очікувати. От і все. Що б ви хотіли, щоб українці зрозуміли про таких пілотів, як ви, які захищають Україну з неба? По-перше, як би там про нас не казали, я думаю, всі ми побратими нам підтримують. Ми звичайні військові, такі ж самі, як і любий піхотинець. Тому що я особисто, напевно, більше шани дають тим хлопцям, які там в окопах сидять. Тому що одне діло, там ти сидиш десь там, собі на точці, там вилітаєш на один виліт, да, там, прилітаєш, літаєш, да, там. А хлопці там постійно сидять. Їм дуже важко. Напевно, для мене це взагалі Рембо, коротше, для мене. Це по-перше, що ми звичайні військові, що теж виконуємо свої звичайні буденні всякі там завдання і все інше. По-друге, якщо не брати там про армійську авіацію, я трошки так відійду від теми авіації, скажу, що всі повинні об'єднатися в один такий сильний кулак, щоб ми нарешті закінчили. І неважливо, з авіація, чи щоб люди знали про авіацію. Взагалі, щоб вони розуміли, що треба допомога армії, не тільки авіаторам, а й всім ще взагалі. Що поки ми не об'єднаємось, ми це не закінчимо. Коли ви стикаєтеся там, не знаю, тут в цивільному житті з людьми або читаєте новини, чуєте, що є в нас дуже багато цих конфліктів. Від там про українську, російську мову сидять люди і спорять, до того про те, що критикують, наприклад, там навіть військове керівництво і так далі. Знаєте, що Як скажу? ви до цього ставитеся? Я скажу, що можна було в це дуже сильно вникати, реально отак от там щось там, виконувати якісь там спори з кимось там. Ну, по-перше, я за українську мову. Це наша національна мова, це всі повинні зрозуміти, як там хто б не хотів би. Всі повинні навчитися і знати, і всіляко розмовляти цією мовою. Комусь це важко, я це теж розумію, тому що багато сімей родилися та навчалися якісь там російсько-розмовних школах, але це так, ну зараз трошки інша ситуація. От поки ми це в голові собі не поміняємо, це якщо повертатися до плану об'єднання в один кулак, от поки ми це навіть мовою не розуміємо, це ми не закінчимо. Це дуже важливо. По-друге, якщо вникати в всю цю фігню, ну, як особистість, ти розумієш, це можна просто в цьому так от утонути і все. Ну, ми знаємо, що ми робимо військові, ми знаємо, для чого ми це робимо. Нам не важливі якісь там сплетні, чутки, вся остальна фігня. Ну, я думаю, що кожен військовий зі мною погодиться, що зараз не треба сваритися, це по-перше. Є якісь теми, які дуже нагальні, і особливо нагальні теми, це так. Але по факту треба об'єднатися в єдиний кулак, а потім вже будемо розбиратися, хто прав, хто не прав. Я дуже дякую, що ви на цьому наголосили, Максиме. Ви сказали, все ж таки є деякі болючі теми, які ви вважаєте, що варто їх піднімати, і вони нагальні. Можете ви сказати, які це теми, на вашу думку? Я хочу так одним словом скажу, щоб ніхто не думав, що його хата з краю. Це по-перше. От знаєте, я навіть десь в інтернеті бачив відео, десь там хтось знімав з балкона, і видно, що там летить шахід, потрапляє в чийсь дом, і десь на задньому плані хтось каже, ой, як класно, що не в наш дом попало, знаєте. Ну, я все, звісно, розумію, всі дуже радіють, що це не вони, але по факту, ну, дуже багато людей, які так думали вже на даний час, вони, думаю, пожалкували про це, тому що це дуже рандомний такий фактор, який вплине на всіх, навіть з цією мобілізацією і всім іншим. Усі, хто думали, та ми там десь скриємось, навіть якщо ви скрились, окей, виїхали за кордон, але в будь-якому випадку війна закінчиться. Ви повернетесь в свою країну. Як ви будете далі жити? Ну, як тобі, мені було, допустим, соромно. От чому ти спитала, чи я кадровий військовий? Так, я свідомо пішов на це, але якщо б я не був військовим, я на 100% гарантія пішов би десь воювати. Ну, стопудово. Я не зміг би так просто бачити, як там моє рідне місто там
там в моєму Кременчуці там прилітають якісь там ракети, щось там інше, знаєте. Ну це до капець взагалі. От люди просто розуміють, що от там десь там відсидівся, десь там заникався, ой, класно, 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 але по факту війна, вона, по-перше, має таке поняття, як вона циклічна, знаєте, це по-перше. Сьогодні хорошо, завтра погано. От щоб люди це зрозуміли, що, блін, камон, ми живемо в одній країні. Сьогодні не прилетіло в твій будинок, не дай Бог, тю-тю, звісно, прилетить в твій, там, або до твоїх батьків, там, умовно, да? Це об'єднання в одне, щоб ми допомагали один одному. Навіть якщо це не твоя родина, або інша якась родина. Всіляко підтримували. Я дуже вам дякую за ці слова. Я надіюсь, вони знайдуть відгук у наших глядачів. І я дякую вам за те, що ви робите усе, захищаєте нас з неба, щоб ми могли тут спати спокійно у своїх ліжках. Наскільки це, звісно, зараз можливо. У мене, бачите, в мене тут все видно. І я знаю, що я скоро і вас буду тут згадувати. Але про це краще ми промовчимо, що ми тут будемо робити. Добре, ми не будемо. Але, друзі, знаєте, що коли ви чуєте, що збивають дрони, то ви знаєте, хто це робить. І тому, знову ж таки, пишемо цей коментар, дякуємо і підтримуємо наших найкращих військових. До зустрічі, скоро у ліжку. Дякую вам. І вам дякую. У ліжку з Марічкою.